Привіт, мої друзі. Домашня кров'яночка. Отака соковита, подивіться, стільки тут соку. М'ягесенька. А як вона пахне? Робиться дуже легко. Ну, за півгодинки і все в мене вийшло один, без допомоги. Отакі файні кусочки. І сало є, і там трошки м'яса є, і кров, і молочку. Друзі, вона така смачна, рецепт дуже простий, і корисний, і поживний. Якщо ви хочете дізнати, як швидко і правильно зробити таку красиву і корисну ковбаску, кров'яночку, дивіться це кіно до кінця. Зараз я тільки що розбирав свинячу голову, щоб зробити кров'янку. Все дуже просто і красиво. Ось тут уже зварило все, що було в голові, і сало, і м'ясна обрізь, і шкура. Шкуру я окремо перекручу на м'ясорубці, а отаке сало і м'ясо я дрібно поріжу і буду додавати в кров'янку. Зараз я зварю гречку для кров'янки. Одна частина каші, дві частини води. Хотів оці згустки прокрутити через м'ясорубку, але вони настільки м'які, отак руками їх розчавучую. У мене є 2,5 літра крові, оце червоний каєнський перчик, чорний милений перець. Кров має вже в собі сіль, вона солона від природи, тому я тільки чуть-чуть отак підсолю її, а потім ми скуштуємо, як воно. Трохи каші. Ось дивіться, отака вона гарно зварила. Отак положу, потім буде видко. Оцього добра побільше, бо воно дуже смачне. Так. Трохи оцього. І почну перемішувати. І треба зробити таку густоту, щоб воно ж далося через лійку. А ще отут в мене тертий часничок, свіже, домашнє, коров'яче молоко. Отак. Тепер начинки може піде й більше. Якщо робити із чистої крові ковбасу, вона буде жорстка і несмачна. Якщо додати молочка, вона буде м'якенька, пухка. Ось така консистенція. Все готово. Добувати кров'янку я буду через таку приспособу. Я обрізав звичайну пляшку пластикову і оцюди на край натягую кішку. Другий кінець зав'язуємо ниточкою. Так. Поїхали. Водичку нагрів градусів до 75-80. Зараз я сюди кидаю лаврушечку, а також чорний перчик і духмяний перчик. Оп. Опускаю сюди кров'яночку. Опана. Ось так. Ось так ледве-ледве повільно я буду прогрівати кров'яночку. Там, де будуть пузирки, отак голочкою проширювати. Смальчик. І смальцем трохи-трохи отак змазую протягом. А ось ковбаси. Дивіться, вони варилися, ну, варилися це не так, вони грілися у водичці хвилин 25-30. Тепер трохи смальцю. Так. Чуть-чуть, щоб блистіло. Кров'яночка вже повністю готова, ми її, як зварили, покуштували, вона чудова, ніжнесенька, але для того, щоб вона набрала свого максимального смаку, її треба ще або обсмажити на пательні, або запекти у духовці. Через велику кількість ковбасів, у мене і кров'янка, вона ще і звичайна українська ковбаса,
щоб зробити це швидко і якісно, я її запечу у духовці. Духовку я розігрів на 200 градусів. Ставлю на середній шар. І трошки прогрію. Ми робимо ковбасів, потім беремо гарячі ковбаси, гарячого смальця і заливаємо їх так, щоб він повністю їх покривав. І воно може стояти у погрібі стільки тобі хочеться і нічого з ним не буде. Якщо вам сподобалося кіно, ставте отакі великі вподобайки, підписуйтесь на мій канал і пам'ятайте, кухня – це найсмачніше місце.